закінчився другий півфінал. Закінчилося Євробачення для Хаята. Нічого, головне, які емоції? Ось що ти відчував під час номеру? Я максимально кайфував, я максимально вкладував у все своє нутро в це. І можу сказати, що те, що сказали журі, чесно, мені було набагато цікавіше спілкуватися з притулою, ніж чути їх коментарі. Чесно скажу. Тому я отримав те, що я хотів. Я побачив, що глядач за мене, я побачив, що в мене колосальна підтримка, що наші люди, вони мислять. І читаючи коментарі, і я хочу, щоб ви почитали коментарі потім під моїм виступом, тому що вони багато про що говорять. І це дуже мене мотивує. Зараз такий пункт Євробачення, я на нього поставив галочку, дан, все, я йду далі. В мене далі голос, в мене далі альбом, сольник, тому це набагато важливіше для мене зараз. Що ми побачимо надалі у вашій творчості? В моїй творчості надалі ви будете бачити мене більше як особистість. І я дуже хочу спонукати тих людей, які голосували за мене сьогодні на Євробаченні, щоб вони все ж таки не втрачали оцей смак, який вони мають. Тому що я хочу мати тільки такого глядача. Глядача, який розуміє, мислить і має смак. Що ви хочете сказати тим, хто за вас голосував? Я просто, я настільки вдячний вам, мені настільки було реально фізично тепло в душі за те, що за ці 6 балів, які я отримав, що реально це, можливо, був такий один з найщасливіших моментів після голосу, навіть там, коли до мене повернулося 4 тренери, тому що це реально показник того, що ти успішний артист. Що люди тебе люблять. І я хочу працювати на це, я хочу, щоб у нас з вами був цей тандем завжди. Дякую вам велике.